шкільних лінійок за класичним протоколом в Одесі більше не буде. Освітянам радять не смажити дітей на спеці і провести лінійки якомога швидше, без зайвих церемоній. Також школярам радять не видавати гелієві кульки, адже вони шкодять екології. Цього року 1 вересня припадає на суботу. І школи можуть навіть обрати, коли відбудуться святкові заходи – у вихідний або вже у робочий понеділок. Заклади освіти автономні в вирішенні цього питання і мають право визначити, чи 1 вересня в них прийдуть святкові лінійки, чи, можливо, у перший робочий день вересня 3 числа. Тобто батьки безпосередньо у своїй школі сьогодні можуть дізнатися, якого числа і о котрій годині буде проведено свято першого дзвоника.